which would mean I was born. А тепер, да що чути? Ану, пишіть. Пишіть це чути, я що кажу. Никонич? Так, пана Моруська. Пішло? Ага. Ясно. Уже чути? Уже чути, що кажу? Ясно, добре. Ну, що м казав? Мусив їм реінсталувати був систему та доста то. Достамся tu насидів, набавив з штимованнями та не знав це все добрі. Айно. То саме чуття, коли приходиш на стріми, лиш поздоровкатися, бо вже не є часу в дітвацтві сидіти на стрімах. Йой, серце мені дораз пукне. Ну, що ми низьки бавимо? Є така модифікація на Майнкрафт, кличеться Better Than Wolves. Ліпше гівовці, айно. Я за то нігде не чув перед цим. Відів лише єдно відео аддика у Овода на каналові. Та стало мені дуже інтересно, це я то потягну, це, ну, як ото домак буде. Дораз мало бися вже подкапчати. Йой, або чат ми застилять. Момент. Ага. Угу. Сяк. Або тут є одна біда у всього чудного Майнкрафта. Ож кіть попробував альтабнутися на якийсь другий оболок, та видите, він ся змацицьковує і на фулскрін це вже не розкривати. Та
будемо пробувати так, обимся не мусив переключати на другі туті. Ну, я си маленько виліпшив OBS, я си вивів ту нову статистику. Як ото визират указувати вам не буду. Я туй першика сотворив новий світ, я в ньому ще абсолютно ніч не встиг учинити, лиш сотворив їм новий світ. І не пам'ятаю, демся заспавнив. Ага, заспавнуємося на болоті. Значить, на кілько я тямлю з відео, у всій модифікації все досить тяжко. Видите, ми розбиваємо блок землі, ми навіть не дістаємо землю, ми дістаємо лише порохи. Тут можеш бавити лише хардкор і більш ніч. Pile of dirt. Зато можеш чинити півблоки з землі, це дуже круто. І щось тут був якийсь прикол із рубанням дерева, айно? Строїш село зо мною? Діставим куру, круто. Мігальця вродив на болотах, зрада. Чого? Такий класний спаун. О, никай, бо там збоку суть смереки. Та можна смереки буде піти. Строїш село зо мною, бо йдеш за інструкціями з Новоселиці? Класно. Я дістав тичку, видите? Штуйка я буду бити дерево, але я не дістану блок дерева. І тому ще дуже довго треба йти. Я раз дістану лише, як видите, кору, тички, таке. Та мені раз треба буде тички. Сергій пише, що вже години будуть построїти. Це дуже круто. Це дуже круто. Та файно, файно. Дасть біг, построїмо ще більше. У мене там у списку дали, я вам можу проспойлерити тим шиковним, хто прийшов до мене на стрім, можу проспойлерити, ось далі буде Кюш, Винниця, Дровютня та і стайня з щурем. Все таке, що мусить. Далі десь, коли у мене буде час, коли виділю много часу, та треба буде вчинити, знаєте, що треба буде вчинити туторіал, як церкву вкласти. Я постарався скопірувати ту церкву, яка в мене є у селові Лингарському, бо там, досить читава церква. Ні, дерево тут висить у воздусі, або я так видів, ось другий блок, ось на них фунгує та гравітація. Висить. Церков, що кажеш, церков буде. Церков буду класти, лише майпотім. То мені треба виділити час, та направду тут і терпуга є. А що таке терпуга? Я, може, щось не дорозумів. Що таке терпуга? Будьте добрі, напишіть мені. Я так давно не стрімив, вже аж місяць, кіть не більше. Між тим, нагадую, я перештимував дяку, тепер уже має функувати нормально. А гроші так і все збираємо Майкові, цімборові нашому. Я і пенсі чекав, аж буду мати на цей час уже збірку готову, що вже можу назбиратиму гроші з офлайнових акцій, або так ся раз не получать. О, я тріску якусь дістав. А, ні, це то. Півблок землі, круто. Тут треба нам, на кілько я відів по тих ножовка на дерево, піла. Ага, я й не чув за слово терпуга, я чув лише піла. Бо я з деревом сильно і не наробляв, та, що з мене з Варовського, ні? Що б хотів повісти? Туйки основна ціль моя назбирати чим більше копачівля всякого, та
коли дрова ріжуть та спіли летить. Спіли летить. А, ну, піловиня. У нас кажуть піловина. Кої. Терпугав то епін ножовка, айно, а не... Я ся запутав, бо некий Сергій пише, ось... Ви чули? Мені ся не причуло, ні? О, господи, то треба було рубати, яся... Що? Це якась лайтова версія Terraform Craft. Я не знав, що таке Terraform Craft, чесно. І це мод, який се кличе Better Than Wolves. Він на якійсь старій моїй версії, який добре тягнув на 1.5.2, це щось таке. Я його увидів у Овода на каналові, на стрімові. Не на стрімові, но на каналові у відеові. Та... Ну, полюбило мися. Ось це якийсь дуже-дуже читаво тяжкий варіант Майнкрафта. Никайте, я тут можу бавити сугубо хардкор, іншого я не можу бавити, лише хардкор. Та й видите, ось я тепер кюко луплю, у мене дотепер не є ані блока дерева. Я можу раз лише точки, та й піловина в няйно там. Доки ніч не настала, та буду пробувати чим більше... Так, а де сонце? Я можу поникати, де сонце? Так, і це вже по полудню. Мені треба поникати, де я буду годинця спрятати. О, я тут буду годинця спрятати. Круто. Тут можу собі вчинити якусь поліанам, наприклад, буду годин злізти. Буду видіти. Я би не хотів умерти в свою перву ніч. Здоров'я, Володимире. Ну мені ся веде то ж по-українськи, то стружка, видав. У нас то піловина. Що гиби доста легко та й практично. То, що спіли сиплеся, так. Піловина. Ну. Як ви ся маєте? Я, кампець, так милунно було за стрімами, які чесно, бо не мав їм ані часу, ані комп'ютер не був у порядку доста. Так, кюко ми треба купачуля, бо міг піти спати. Дяка не робить? Та сятило бися. Ужесь. А то кюко замітував. Чекай, найдоламлю сесе. Пробачте, кіть, щось то. Ану. Що гримить? Де гримить? Не розумівся. Так. Ану. Іду никати. Що там? Мені пише, ось ніч не було. Дяка мені каже, ось ніч не було. Пише, що я закрив збір та не мож. Ага, ну, чекай. А кицяк. Момент, я сам попробую. Майтеся раз мод інтересний, хоч медитативний. І це ще ніч інтересного не почало, я просто раз, видиш, мушуся відвлікати на то. Так, збор. Ну, є у мене той збір, добре. Добрі, а тепер сторінки. Все.
редагувати. Ну, мало би зафунгувати. Я поправив. Дякую. Або чекай, тепер мушу. О, включилося на повний екран. Супер. Так, а що чинив? Треба ми далі рубати. Так, терафірма би мала бути ще май тяжка, видитмися. Ожвання Торкович має по ньому летсплей. Не нараз сядасти дерево зрубати, мусить раз із каміння збирати точки, це щось таке. Ну, то я тепер то й роблю. Видиш, у мене лише точки. Я не можу дістати з цього дерева епінблок дерева. Дощки не можу мати. А й лише піловиня, куру та й точки. Раз і все вшитко, що в ній є. Не дуже вникала в то краєм ока відділам та й зовсім мусить доста мудрувати. Ну, мені ся видить, що я просто перву ніч не переживу. Ож я гигну доста шиковно. Так, звідаться Сергійці. А що, божечко ся вадить, зато гримить? Слухай, гонно бити. Так, це вже дораз буде вечоріти. Встигну я ще щось зрубати? Це треба йтися вже прятати, дай кладити. Господичку. Як ото без вовку, так не мож. Вовкун? Дуже ся узвав. І ой. Видите, давим... Видите, під моїм портретом указує, тако більше всього надонатив. Бо там ніч не видко, бо воно дуже шиковно біжить. Воно дуже шиковно біжить. Треба то буде дораз перештимувати. Йой, це вже дуже темно. Це треба втікати. Чекайте, я дораз буду маю відписувати. Мені раз треба спрятатися, бо ту ніч буде страшна. Я не можу вилізати по сим? Я не можу вилізати по ліанам на дерево? Та що чинити? Я думав, що я буду годен по ліанам вилізати. Все добре, що я тепер не пішов туди. Все тепер добре, що я не пішов того бока, бо там би мене то ще й майдаїло. Переміга, нараз пише, кілько на Хосен пішло. Супер. Ти вже дома книч. Мене дораз будуть всякі фраси їсти. Це огінь. Як отося чинило? Нєт. А як огінь запалити? Ото паде. Йой. Маленько страшно. Я се надію, від мені ніхто не прийде. Дуже страшно. Так, кампець, а в якого бока можеш копати, би не падало? Як
цись розоб'ю та впаде на нього, да, що? Надівся, уж ні. А! Ну добре. А як тут учинити? Як чинити гінь? Нет. О! Гори. Чекайте. Я дораз чат кукну, найраз запалю се світло. Гори. І майся. Ну, ось дивися. Фух. Щось слабо горить. О, класно горить. Фух. Капець. Я дуже страшно. О, круто. Пересяк покладемо. А із цього... Айно, надобнув повно слимаків. Я з цього попробую камінь забрати. Так, чекайте, що пишете? Чи будете празднувати Пасху на стрімові? Ще не знав. Раз не знав, чесно. Дуже тяжко з тим у мене. Мацур класно тут один біля мене лежить. Ану, буде овідко. Сись, помагач. Сірок мені помагать низько на стрімові. Що там далі? Уже чую слимаків. Айно. Фішка в тім, мав бись там тут точки з землі Точки з землі збирати. Точки з землі. Мигалю, на 50 гривню та купи шваблики. Добре. Переміга, нараз пише, що кіко на Хосен пішло. Айно. І з'їдяття, там нік мій в новостях. Ти видав, не єднако нік записав, бо видиш, тепер двоє там скачуть. Прометишенець пой на поміч. Йой, здоров, Даню. Такі звуки гиби гризе щось. Капець, дуже много пишете. Я, знаєте що? Я попробую відредагувати все. Йой. О. О, сяк. Я не знав, щось стало з тим. Не знав, щось стало з дякую, чого воно твоє ім'я, видиш, двічі записало. По-іншакому. Так, у мене вже сильно нічим огінь підкладувати, хіба точками, бо я б не дуже хотів. Будемо чекати, доки ніч прийде. Класний геймплей, ні? Ай, ну цяпка. Круто, тепер у мене є камінь. Я з нього можу вчинити заточений камінь. Бой. Заточений камінь не хочу, але ж мені це не любить, що у мене огінь гасне. Семіся теж не любить. Ай, а ви як ся маєте? У мене тут мереги починаються. Так, мені ся не любить. Може ся верече вогонь. Може ще точкою, ну верече вогонь. Може, добре. Я ся надію, що мені ніко не прийде. Усі ся молимо, аби бочка поміг мегльові. Йой.
це паук. Я чув паука. Буду надіятися, що він не гміні. Класно, ще один камінь. Лиш тичкамися розбила. А камінь май шиковно йде. Так. Чи можу попробувати ще раз із нього добити? Спайдермен десь надо мною. Та надо мною не лише спайдермен, а й такий сісі. Ну. Слизоблок смолі надо мною. Так, є камінь. У мене їдіння ніякого не є. Я ся дуже був, уби не загас огінь до рана. Дуже ся був, чесно. Ну, з цього ще щось можу взяти? Ай, ну це вже конець. Так їм чув, що це вже конець. Добре, пробуємо далі копати. Найбися лиш на мене не зарвало. Це так страшно, просто горівнув мільйон пауків. Може було вчинити інструмент який? Що? Айно. Пак із земли збирати мусиш, онися по землі валяють. Це, айно, пак камінь, то теж треба видатися якось обтисати, так без нього. І це вже, айно, бо може було вчинити інструмент, і це вже порозумів. Ні, яся був огінь не згас не спозад студени, а й спозад того, ож цей огінь то тепер є но, що мене сокотить. Розоб'ю та упаде на нядаку. Страшний. Айно. Айно, це була дуже недобра ідея. Це була дуже недобра ідея. Таку й надо мною скачуть. А! Добре. Я буду... А, ні. Гори. Послідню точку задів. Так, треба якось осторожно об камінь. Тобто. Уже встає світло, або яся був раз вилізати. А! Так, момент. Ну, рано вже прийшло. Або от слизаків то не помагає. Треба думати, що чинити. Огінь гасне, то вже, ну, вже свистатися на нього, вже найгасне. Це мися не любить. Це... Я можу із цього ще щось собі добити. Ай! Кампець. Кріпер. Це кріпер. Йой-йой-йой. Майку, здоров. Як ти ся маєш?
А! Умри, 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 умри. Фух, я вбив кріпера. Круто. Тепер і так треба придумати, що робити. Надо мною би щось горить. Я не розумів, що. А! А! Так, можеш всю слизь їсти, це що? Нет, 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 нет. Illegal stance? Що? То безумно мусить було зачинати з того вбиси хижу якусь чинити. Ну, або з чого чинити хижу? Я можу... Ага, поняв. Respawn randomly. Треба попробувати. Мало ми серце не стало, каже. Ну, ідім, поникайме, може якась ліпша локація буде. О. Тут і корови, і віці. Ось тут буде якесь ідіння. Треба се мало блоків назбирати, бо в мене було. Тут такий смерек збоку. Треба міркувати, де я буду спати. Айно. Що це був за звук? Так ось копати землянку сюди. Так ось копати сюди землянку. Так хижа навіть не з вальку, а й просто з глини. Це нараз ясно. Тут лиш так треба буде никати, аби можна було вилізти. Я сам не порозумів, що то був за звук. Кажу, я сам не порозумів, що то був за звук. Ну, будемо надіятися, що цей звірка не впаде. О, круто. Сиськи заберу, то тот упаде? Надіюся, що ні. Ні, упав. Ну, то йдемо в долину далі. Коли Гуцул зайшов в маршрутку, йому почали давати гроші. Не порозумів він прикол. Значить, я і сись можу забрати. Сяк. Ну, це класно, бо мені і так треба буде точки. Супер. Мау. Йой, що ми чинимо? Здорово, Петре. Не знав, не думав, що Гуцули ковдуші. Hot take, Гейся каже. Добрі. Хишкумси вже придумав. Йой, там ендермен. Мені ся не любить, що там ендермен. Ну, тепер у мене вже є деякий експірієнс.
А найголовніше, ось у мене ліпша локація, як була минулий раз. Бо тут кругом мене суд корови, вівці, що найголовніше, тут кругом мене вже є локація, де можеш собі хишку нормально вчинити. Я собі вже можу казати, землянку викопав файно. Слухай, Сірку, я розумію, що тобі ся не любить, або тільки я сижу. Нет гуцулофобії. Ну, розказуйте, як ся маєте. Я вижу, подкапчалося ще повно нових людей. Нагадую, що я поладив дяку, а дяка у нас буде заганяти гроші пак Майкові, не мені. Мені ваші гроші не треба. Ці. Гуцульський жив відважний, айно. Так, треба буде, як нарубав тичок, та може так і м'яса собі зарубати, ні? Тут тільки м'яса бігать кругом мене. Де тут? Тут корова є, наприклад. Можу я попробувати корову забити? А! Так, вона почала щось дуже шиковно втікати. Мені ся то не любить. Симся буде май скоро і руками розбивати. Надіюся, що май скоро. Айно, май скоро. Круто. Все, точку врубаємо. Йой, айбо... Мені точка тут і треба на огінь. Капець. Тут блоки, що падають, у них структура інша. Ага, я не доникав, може бути. Тут такі потемки уж ніч не видко. Що де? Не поголосно музика вам? Кажіть кіть що. Ось це мовчана майнкрафтовська музика. Тут доста бабрачка тепер то. Доста бабрачка переключатися поміж оболоками споза того, як цей мод-комплект фунгує. Ну, мені ся видить, що сесю ніч ми переживемо. І пенці ми і минулий раз ніч пережили. Просто ж, ну. Не пережили ми пак смулі. Но. Дякую тобі, Боже, що я не гайналь. Ну, поки як. Видите, геймплей усього мода читаво інтересний. Треба 10 минут цуркуніти по деревові, бо тобі повипадали тріски та піловиня. А далі пак починається битка мобів поміж собою, а ти чекаш, котрий з них виживе, аби прийти забити тебе. В принципі, раз у мене сякий геймплей. Ну, я так вижу, мені треба буде хоч 8 точок, бо із 4 складу собі ватру. Ще 2 треба мені буде на розкладування огня, та ще пару запасних. 8 май мало ми треба. Бо перше був, направду, дуже чудний звук, не ясно, що то було. Дуже шкода, що я не можу просто, знаєте, порозвертатися, поникати, що кругом мене, бо не є в на то часу. Я мушу рубати дерево. Ой, капець, це так неінтересно. А ну, десь ми. Там у нас мало май тепло. Тут файна студінь, або ми ся дуже класно закопали, мені ся любить. І це буде наша перша локація.
Я не знав, це я виціть кудись буду годинця ще переселити. Ефективно. Гегу Юстину за побіду. Капець. Ну, треба ми ще хоч дві. Хоч дві. Йо, як це довго. Так, по-румунськи не треба мені писати у чат. І пенсія, і не безумно, це то по-румунськи, це нет. Но, ще хоч би є ну, та вже можешся йти прятати під землю. Або, ні, не так, треба попробувати забити м'яса якогось іще перед тим, як буду йти під землю. Та я не знав, який дали геймплей. Я хіба дали не відео від цього. Все, що я відів усі в модифікації, ото, коли ти ся прячеш під землю шкрептати каміння, а далі рано тебе вбивають тут і моби, які вижили. Я більш не відів. Кітькося знає на всі модифікації, то розкажіть, що тут ще може чинити інтересного. Бо, видите, вже ся темніє, мені вже треба втікати. Я добивав все дерево та прячуся. Буде дуже смішно, я дораз навіть не встигнув. Аж мене якось уб'є в процесорі. Та не так. Все дуже недобрі було. Все було дуже недобрі. Я думав, що в мене буде що їсти. А не буде. Дораз кіть не запалю огонь, то вмру. Я ніч не вижу, ви щось видите? О. Ну, супер. Який геймплей? Господи! Як їм все перепудив. Інтересно, ці моби міні прийдуть сюди. Може вони ся будуть бати, огнята не прийдуть. У мене раз всяка робоча стратегія. Мені ся не любить. Мені ся раз не любить, що я чув. Доісторичні люди такі доразко і не запалю вогонь, то вмру. Айно! Десь так. Так. Все було інтересно. Вночі буде Just Chatting Stream на рано Майнкрафт. Щось таке.
Ого. Семіся не любить. Семіся не любить. Семіся ще має не любить. Ож, воно вимітує то-то. Ні, сись огінь до рана не дожиє. Я помало заготовив дерева. Так, мені сіверить. А може вже і прийшло досить часу? Ні? Отося кріпер розорвав. Ну, я ся надію, що сись огінь дожеє до рана, і я буду годен вижити. Fire City про слабаків. Я не знав, що таке Fire City. Я ся буду надіяти, що там кріпери ся п'ють без мене. О, зомбі. Інтересно, цим не знав, де я. Надіявся, що не знав. Все, я не мав що чинити. Господичку. В повному автобусові йдуть офіцер, гуцул та малоканий чоловік. Ілем як офіцер посягне гуцулу. Пасажир нараз намітується на гуцула і начинать готовкти. Битка, жони пищать, та й везуть їх у поліцію звідавуть офіцера. За що посягнули гуцулу? Це був всій анекдот? Ну добре. Я не знав, що казати. Класно. Так класно. Уночі тут сидиме. Так класно. Stay alive. Я старався. Я не виходжу вон. У мене є заточений камінь. Огонь дуже треба. Я ще не пробував без огня. Огінь дуже треба, бо той у потемках у нього починав голова не капчати. Не лише би не сліпати у потемках, а й той така механіка, ож і сижу у дуже великій темноті, та ну, начинать у нього, коротше, голова не фунгувати. Ото перше було. Перше було минулий раз. Перед тим, як не били. Та я там коїмся був, закрив землю дуже сильно. Та... І воно йому треба скорше для психічного здоров'я. І проти мобів. Або на огневі можеш їсти собі зварити, щось таке. Ну, у нього і гибані галюцинації були, а й щось йому недобрі було, коротше. Коли вже там рано? Як у Don't Starve? Ож, то-то. Sanity. Вун ми на ногу став та стоїн я позерав на годинку 2 минути стоїть 5 минут стоїть та не удержав їм та дав му по смолюх. Звідав у другого пасажира за що зачались те товкти гуцула. Виджо ж чоловік позерать раз на годинку раз гуцула а пак як посягнему та си думав по ушитки в области зачалось. Так,
Хештег ніякої гуцулофобії. Ого. Все, огінь гасне. Все, огінь гасне, а його. Огінь загас. Огінь загас. І це не фалішна тривога, огінь загас. Я не знав, що мені дали чинити. Сонце починає уставати. Сонце починає уставати. Будеся майвитко. Я можу теоретично попробувати далі все докопати. Аж зомбі і начнуть горіти. Зомбі десь кругом мене ся крутять. Я 100% чув, як 2 кріпери бубухнули були. Там ся хтось б'є. Корова втікат. Сірку, будь добрий. Сірку. Ну, ти мені маленько тут заважиш, ні? Може з гравію то-то. Дерево згоріло. Мені ся видиться, там дерево згоріло. Там дерево згоріло. Там дерево згоріло, направду. То я дерево спалив. То я дерево спалив. Ви виділи? Я дерево спалив, та й не єнно. Круто. Ну, як круто? Так є. Я пережив ніч. Я пережив ніч. Круто. У поім'я нет великоруснацькому шовінізмові. То було близько. Що було близько? Що гень горів? Не видите ніяких кріперів? Мені б вже й заїсти що треба собі знайти. Ну, або заточеним каменем никайте, як шиковнося рубать дерево. Це вам не фіглі. Сяк се й зачинав від пожару в хащі, поки як. Ну, то направду видався і мило від того. Видався і мило від мого огне. Айно, я никав був один раз на бока, та видів їм то-то. Ого. Ні уроку. Все треба забрати. Може тут ще щось таке буде класне. Так, тут важно не підскакувати. Бо в мене не є ніч, щоб я міг з'їсти. Так, а все можу то щось із нього добити. І це була дуже недобра ідея. Це була дуже недобра ідея. Кампець. Я се так перепудив. Воно мене ще й ударило. Воно мене ударило.
такі вовці? Щось за Майнкрафт. Кітнакур то та й се модифікація, базована на старій версії Майнкрафта. Із дуже-дуже високим порогом сложності, так можу повісти. Ну, дуже тяжко все. Я вже той другий день виживав, і я дотепер ніч не мав їсти. Я і дощок не мав, насправді. Спалив їм хащу ненароком. Кітуй такий реалістик, та сміття можеш у ріку метати? 100% не можеш. Звірів не є, не знав де суд. І все дуже недобрі. Все дуже недобрі, бо мені би треба щось заїсти. Я ще одну ніч всяк перебуду, але не знав що. Це можу підбирати попіл, не знав. Дораз попробував. Вижу ж 2 дні треба лиш на одно дерево. Ну, не зовсім так, бо аж доста тяжко сядає. То, що там у Геліс ми знайшли до літа, то мені раз не дуже на хосен, бо я не знав, що з тим углем далі можу чинити. Ну ж, я раз не мав чим го добити. Мені учинити чекан. Я не знав, що треба учинити. Будеш вегетаріаном. Та треба хоч щось мати заїсти. Я раз ніч не мав. Це насправді дораз буде серйозною проблемою. Мені треба щось мати їсти. Треба когось знайти, кого може з'їсти. Косицю їсти не можеш. Все недобрі. Нікого не є. Ти той кріпер взривався. То віддав їдіння глядати, треба було йти в другого бока. Туди, де не зима. Та і не загубити, бо мов землянку. Тут були корови. То все зомбі побили. Все, не буде. Не буде ні коров, ні овець. А я ся так був і зрадував. Не може з цього ніч собі буде вчинити. Так, добре, дембоу. Туй. Встигну ще маленько нарубати. Бо ще хоч одну ніч перебив. Або треба ми що буде і з'їсти. На такій збірці що? Так, момент, що пишеш? На такій збірці цілий сервер мати прикольно. Та видавай, бо я не знав як. Це той зомбі їдять корову та вівці. Ай, ну так знав, що тільки моби поміж собою гон не бити. Може, ото, що там кріпери взривалися, то вони не просто так взривалися. На них хтось нападав, а вони на когось нападали. Що не фігля. Так, там... О, я вижу корову. І це наш шанс. Треба бічи за ту корову і попробувати її забити. Другого шанса не буде. Мало легше було б новачкам. Тепер їм до нього дійшло ж овото до гець. Ай, ну. Лиш не гець, а гець. Перебачте за снобізм. Ну, тепер треба нам сюди бічі. Я там вижу корову.
Будемо пробувати її забити. Все, я собі путь назад чиню. Все, мене корова сяк забила? Йой-йой. Сяк корова мене скорше заб'є, я її. Все дуже недобрі, все дуже недобрі. Все дуже недобрі. Я втратив здоров'я, корова втікла. О, я знайшов щось, що може бити дуже на хосен. Паучину. Лиш це встигну я її забрати. Що, роби си соколячу палицю? Мало ня не розтоптала корова, айно. Аж не умруть новачки майрану, це знайдуть професіоналу на сервері. Всяко його набити, но. Но. Я дали без м'яса. Так, то якось... Нет. А як ся фейса чинила? Ся лопата мені О, фейса. Тема. Ой, темно. Страх. Треба втікати до себе, до хижі. Це добіжу. Це добіжу. Це добіжу. Айно, я тут. Це цукори з тростини їсти можеш? Уже не взнав. Уже не встигнув знати. Надіюся, що встигнув хоч огінь запалити. Та пережити ще одну ніч. Або мені дуже треба щось заїсти. Щось огінця ніч не гиме. Фух, ну. Та що, можеш казати, ось одну ніч перебились ми. Друга ніч зачинається. Ну, у нас уже є фейса. У нас уже є фейса. Раз не знав, що з ним може чинити, або круто. Оцю з не нагаздивство і пройшли з буржуазького мегаля. Так, місяця щось ніч не любить. Чувствував день майкурта гінуч. Ну, всякое. Famished? Ого. Конець. Це я дуже голодний, значить.
Зима скоро темніє, слухай, реально, гоновити. Я не знав просто, дуже шкода, що та корова втікла. Може б у мене було хоч якоїсь сидіння. Бо мені ся видить, що я умру з голода. Що я слідуючий день не переживу. Кріпер. Це відівня. Це відівня кріпер. Там кріпер. Там кріпер. Там кріпер. Я не знав, це може їсти цукор. А! Чекайте 2 секунди. Це когось гойкав? Я не чув, бо когось гойкав. Кампець. Є в нього чим огня підкласти. Лиш точки. Шкода точки на такое пущати. Скорше всього то вовці були. Так добре ж спалив він лут. Я хотів жити. Мені огонь найважний. Тот лут, який там з того кріпера випадає. Мені насправді не дуже інтересно, який в ньому був лут. Кріперятини би мізів. Тут такое можеш їсти? У цукру всі зуби скітити можеш. Айно. Цукор треба молоти на млинове. Но ні в руку. Ну, або у мене вже є фейса, та й каміння заостреного немало. Там уже скорося буде розвідняти. Пікнеться скріпенятини. Скріперятини. Я не думав, що було дещо вкусне. Цукор треба молоти на млинове. Ну я не знав, як тую то. Це туй треба цукор молоти на млинове. Ну, моя послідня точка. У мене більш ніч такого не є. Надіюся, аж до рана дотягну. Я думав, аж дотягну. А по факту буде видко.
Із зомбінятами си шовдорівно чинити. Бо скоро вже буде Пасха. Треба зомбовського м'яска, ні? Надо мною 100% фрази всякі. Айно, старт домак без інвентаря, та треба раз було тріски наунадіти, а далі трісков камінь підкручувати, бо з нього от шкалення випало, а далі тим от шкаленням каміння, видиш, тепер далі коплю камінь, і треба було паутину знайти, аби зв'язати тичку з камінням, та аби не був кам'яний, кам'яна фейса. Ця кам'яна фейса мені ся дала на другий день. Можеш спалити косицю? Можеш спалити косицю, лише щось огня не дало. Йой! Чого я його не можу бити? Чого я його не можу бити? Чого я його не б'ю? Чого я його не б'ю? Чим його бити? Бо я дуже голодний. Ясно. Я вмирав. Я вмирав. Я ся в кінці догадав, що можна було замітати землею, бо видите, вже пізно. Так, що пишете? Голод. Каміння, голод. Не розумів, як це зв'язано. Так, меч треба було, бо водки його взяти. Що дуже смутно, ож я його бив фейсов, та за 4 чи за 5 ударів зайшла, айно, щось дуже шиковно. То та фейса взагалі ні на що не трібна була. Я думав, що буде щось май інтересне. Дораз попробуємо ще раз. Треба би запити водички. Кістяка поніс із собою на той світ. Айно. Кістяк пішов за мною. Все. Значить, я тепер забив... Або никайте, прогрес. Я вже пережив був ніч, день, та я вже дораз рано був. 3-го дня. Дораз на рано 3-го дня я вмер. Так, респаун рандомлі. Респаун рандомлі, ану, де я? О, класна хаща. Лиш не знати, де можу жити. Треба си нараз копати землянку, айно. Умер у бою герицаря, айно. Треба си тут таку копати землянку. Той буде йти догорі, а той буде йти в долину. О, чути вовка. Місяця вже не любить. Зато вмер у бойові герицарі. Посмертно достойний шляхетного звання. Вовк години на мене напасти, я так тямлю. Я не хочу, бо вовк на мене нападав. Іди гет. Так. Місяця не любить.
Це недобра локація. Півдня гет. А! Ще є ендермени. Кампець. Це дуже тяжкий мод. Понюхав та й пішов. Ну, надівся. Надівся, що ти будеться на мене агрити. Яся просто не буду кивати, будуся чинити, аж я теж дерево, може не никане. Циганчук ходить? Який циганчук? Циганчук ходить металолом збира, тож ендермен? Ендермен. Ну я так і подумав, лиш мусимося перезвідати. Ютуб знає, що то блиндавий, то відфільтрував мій комент. Видав? Ні. Мені ся видає, що Ютуб не знає, який то блиндавий. Бо видиш, сей твій коментар пустив із словом блиндавий, та там кіт щось знайшов був, та щось інше. Може слово пес не любиться Ютубові? О, зась, мені треба кіко, казав він. 8 точок май мало мені треба, бо пішов під землюся заривати. Та то ще дай Боже, бо встиг. Може, дораз іще й не встигну. Ну. Ага, значить я затупив з коментарями, треба було all comments. Гонно бити. Я то можу якось переключити тепер нараз. Я видав можу переключити на all comments, ні? А ну чекайте, зараз попробую. Твій хештег пустило. Live chat. Всяко то мало бути. Я переключив на live chat, або не вижу вже, що там писав Томаш. Не знав, це поміняться, це ні. Кажу, переклавим систему, там много чого такого, що треба було переладити, та не переладивим, бо банально споза того ж і не тямивим за то. Коби все тямити, та файно би ся жило. Айно, включивим live chat. Було топ чат. Значить, і це має бути воно. Це має бути споза того. Ну, пес блиндовий. Пустило, видиш? Я вижу. Ага. А вижу коментар. Коментар пес блиндовий не пустило у то у етер. Як так? А чого?
А ну, чекайте. Момент. Дайте Томашові казати слово пес. А ну ще пишіть пес блиндавий. Ано. І це дуже інтересно. Я у мене в OBS студії є віджет чата, і є він такий на тому, на стрімовий вкладений. Та я вижу, що у віджет чата прилітать пес блиндовий, а на стрімовий воно ся не появлять чогось. Нечистим не можу вчинити. Видав, не є смисла писати пес блиндовий. Я буду просто озвучувати замісто вас. Ну на екранний чат не видко. А я не знав чого. Я переверзась. Не помогло. Там є віця. Та й там є віця. Акурат блиндавуємося щось не любить. Та ні, слово блиндавий пущат. Або комбінацію слів пес блиндавий не пущат. Чого? Не знав. Які чудні в них правила. Ні. Такий не уповів, бо може має інтересний геймплей у цій бавки. Епен у всякому режимові. Кільтуєш 10 минут на то, би просто розбити дерево. Далі ти ся вернув, здоров. А у нас ніч нового. Я умер, а далі зась умер. І тепер я третій раз пробую, це в мене вийде вижити. Бо мені треба буде якесь м'ясо, мені треба буде когось заохотити. Видав, між розробниками руснак печений є, що? Бо треба ся много бабрати з рубанням дерева. Все ще дуже добре, аж на мене ся вовку не загрили. Не знав, як би було, якби ми ся треба... Стоп, качает, пау, бит, мазафака, струке, пак. Пес блиндавий. Обійшли систему, айно. Дякую Миколові Бабинцеві за такий щедрий донат, за підтримку руснацького кивання та й підтримку наших цимбурів на фронтові. Це я у окремий конвертик заліплю та зажену майкою пойму, що це Микола Бабинець завер. Мігаль почти гіндуські божества по 100 інкарнацій. Надіюся, аж 100 не треба буде, аж доста буде 3. І це третій мій. Буде дуже добре попробувати забити віцю. Ну. Де ми попробуємо забити віцю. Далеся будемо закопувати. Віцю втікаут. Мені це не любить. Це мій шанс. Віцяся забагувала. Круто. Я дістав маленьку вовну. Що має головне... Я живий. Тепер це треба шиковно закопати, накласти огне. Лишся не зарви.
Парада. Святилося. Прийшла ніч, Едміні скочив пес за івня. 10 минут у нікуди. А такий був файний старт. Була забагована віця, котрася крутила цяк. Та моші було забити. І в мене було 2 дараби м'яса з собою. Ну добре, що пишете? Кліпні дако, як Мігаль дякує Бобінцеві. Коли тя не було приблизно десь місяць, я думав, що тебе Владічик узяв у заложника, ти заставляв тя варити токани з молоком. Ясно. Все. Я ся надію, тепер не заспавнюся у хащі з вовками. У мене вже є хижа. У мене вже є хижа та й много кури. Це видав найліпший спаун, який міг бути. Це найліпший спаун, який міг бути. Тут суть кури, та й тут є хижа з морем. Тут хижа з морем. Ну ви поняли. Сесе. Там се може буде спрятати. Що? Паук? Там десь паук? Ай, ну там є паук. Надіюся, що він умре. Який я добрий. Яка хижа файна, ні? Це ті вовка, за котрих Главола писав. Ні, ті вовка, за котрих Главола писав, насправді у Воронежській області. Ото він маленько забився. Та неправдиву інформацію написав. Щось стало. Я ся вже напудив щось недобрий. Так, перша точка є. Ідея мода в тому, що тут усяде вовці. Ні, по факту сись комплект модів, хіба альтернативна відка, тягнеться ще з версії 1.5. Ну, коли була версія 1.5, то ото якраз туди додали вовків, і були люди, яким тот апдейт не полюбився, вони рахували, що вовки дуже килаві, що вони не агресують на людей, і попробували написати мод там, де вовки агресують на людей, щоб було майтяжко, і втося, видиш, розвинуло в таку окрему відку. Ну, або і це лише я тільки прочитав піцяцько, більш за то ніч не знав. Та ідея не в тому, що всяде вовки, а ідея в тому, що вовки маленько майреалістичні, а далі вони зробили майреалістичним іще й много чого другого. Йой, скільтував їм час ззади. Ну добре, не бай. Класно ж я у джунглях. Тут були кури, віддівим. Та й отруйні пауки. А отруйні пауки то не добрі. А такий класний був спаун. Такий класний був спаун, я вам кажу. Ти вже не можеш поникати, аж як воно возили. Кампець. Просто скочив на нього отруйний паук. Я в шокові. Ну добре, пробуємо ще раз. Дуже знакоме місто. Вам ся не видить? І це видав щось забагувала бавка, бо видите, у мене
Мінус здоров'я. Мінус то-то. І це щось забагована бавка. Видите, у мене. Я в тому самому світі, а паук не волошен ходити по піскові. Може то-то? Ану, свистатися на сесе, ідім. Ідім поникайме, що всьому. Ого, плавати тільки много забират. Плавати забират дуже много всього. Не знав, який мені з цього має бути Хосен, ну добрі. Гай, бо ту і так темнося. Мої тут точки. Мої точки. Попробувати їх забрати? Що точно знав, ож не було смисла їсти гнилое м'ясо. Воно мені кілько здоров'я восстановило та неплатно, коротше. Такий зомбі попіля мене. Це то я вже став зомбієм. Сесена тя та котрова подіяла, гонно бити. Забанило лінк на кліп. Ну, я з тим ніч не можу вчинити. Можете веречі у Телеграм. Такі реалістичні, що ти такою коло вовка стоїш серед біло одне, та не ось стоїш, а дерево рубаш, а вовк такий, членник. А я подалення забив, видиш? Ай, ну вовки лиш уночі так агресують на челянника. Ну, я порозумів, що гнилое м'ясо їсти не дуже вартує. Це може попробувати ще раз. Такої гиби подо мною якась велика яма, айно, у котрівся заспавнило тільки зомбію. А, і знаєте що? Мені тут у хижу не дуже є Хосен йти на ніч, бо айно, там уже є місто, де я можу накласти огне, або я там не можу каміння знайти. Що я там буду чинити цілу ніч? Такое, не дуже є смисл у тому, насправді, і так подумати. Та требася буде закопувати і так. Сись мод читаво тяжкий, айно. Щось який тяжкий Майнкрафт я не бавив. Це вже кілько тричі вмер, айно. Це моя 4-та інкарнація. А я ще радував, що така файна локація, а насправді доста лупина. Пак гунгрі, бо івем то гнилое м'ясо. Мусить який мод на Словаки вчинити ліпше і медведі.
Ну, або мені ся видатися і так достав. Що на всяких деревах бо мали рости фрукти. А, все. А. О. О. Не можу їсти. Що чинити? Crippled. Мені щось такое не любить. Ну, є в нього то гнилое м'ясо в руках, а я його не можу і з'їсти. Все, конець. Можу кістку і з'їсти. Sawdust. Pile of sand. Ну і... Коротше, ясно, це із отровними пауками бавки не буде. Ех. Там суть какао, тут і какао пасулі, або їх самі теж не можеш їсти. Ти по цим деревам у джунглях лізають тут і. Starving, круто. Dying, no, фосо. Ригат, ну. Ну, ідім поникаємо, де нас тепер верже. Надіюся, ось верження хоч з того, а не перше яся появив голоден. Ну, зась у студени. Най буде прощений пак. Як уже є. А десь ми? Тут кругом мене ніякого ідіння не є. Все, такою зариваємося там десь ми тепер, то не є смисла десь далі то ходити глядати сильно. Тут нараз ясно, як і це буде. Ой, непростий мод, дуже непростий мод. А, сятив бися. Ну добре. Може хоч тот не впаде. Я знав одну сколонку лиш і на мало із цим. Ну і як ти поїсти? Я би не радив щось сильно нецензурне тут на стрім пущати, бо мій стрім, мій канал не є орієнтований на аудиторію 18+, або 16+. Я радий хоч як позирачам, зато старався із контентом так, доста гадкувати за тим, що я тут пише. Поголосно музика видав, там в штимованнях на мовчаному настояло, значить голосно. То розступну. Всяк буде добрі. Співанка на вмирання Петровцєва. Таку не дуже тямлю. 100% така була. Мені ся видає, тож я її читав, або я не тямлю, за що це там казало. Доброго. Перша мовчала, тепер куй заіграла. Авать Духновичу, я уж сокол старий, уж мені крила поламане. Ай ну.
Я бізив, но уже з поламатими тими. Найнич не кажу. Ну і тут зась то та сама ситуація. Треба ми 8 точок, треба ми це забити під землю. Та й не факт, що я доживу до слідучого дня. Ну, будемо никати, будемо ся надіяти. Це вже моя 5-та інкарнація, як і добре розумів. Чуєм вовків. Коломойку пустила пса, ні. Та таку з коломойку може було не пущати. Та й казав, може не треба. Чути було вовків. А істинич не видко. Ех. Знаєте, тут не получиться таке, знаєте, що я оповім аж. Ну, тепер будемо паралельно на якомусь стрімові ще мати свій світ у всьому. Айно ж не буде в нас лише нова Панонія, чи ще щось, а й буде в нас іще сякий світ. Не буде в нас ніякого світа, тут довго не можеш прожити. Тут у нас окремого світа не гонно бити, бо він це продержить 20 минут максимум, так видимо. 10 минут день, 10 минут ніч, та й до побачення. Направду такий шевченківський вайб. Так можу повісти. Сколомийка за Івана то нема. І це все народне. І кіть я то співав на якомусь стрімові, то ще не значить, що я то придумав. Суд Сколомийка, який я придумав, а суд такий, котрий їм співав, котрий вже давно придуманий і по 100 годів. Так, там уже щось дуже потемке, ні? Це мені ся видить. Ні, мені ся не видить. Вже ся темніє? Ні, ще ся не темніє, добре. Встигну ще сколоти один сись. І чесно, та цілий стрім низько получився такий доста. Контрастний. Айно ж у нас є період, коли нічся не діє, ми лише ковтаємо по деревові та й чекаємо. А далі дуже круті, або дуже напаковані подіями моменти, коли утікаємо від всяких зомбів, скелетів. Айно. Дуже контрастно вийде. Дуже контрастно. Це були якісь коломийкові батли. Насправді, у нас не знав точно, що у гуцулів таке було та є, або там, з того боку, на
На гуцульській оцю нині так можу повісти. Чуємо ж є таке. Не бивим свідком такого, но знав, що таке є. А це таке було у нас, не знав. Ніякі матеріали за то не читав, не чув за таке. Було би інтересно, насправді. Просто у нас не є якихось таких уразливих сколомийок. Ну, як мінімум, я не чув, щоб у нас були якісь такі уразливі сколомийки якраз на батли. На то-то. Тако кого пересколомийчить. Коку мускули умиє, не? Кіть сколомийка. Скуломийка, сяк. У гуцулів вдома за перевалом. Ну, по факту так, я чув, що таке направду є там. У рахівських гуцулів з нашого бока я не знав, це таке є, та й це було. Може, воно появило лише там, та й недавно. Я чесно не знав. Що 100% знав, ось воно в даний момент іще екзистує, та й донедавна екзистувало з того бока Карпат у деяких гуцульських селах. Може, ну, навіть не всяде. Так, Гінде вовк є. Він це мені не любить. Так, отобися вже треба йти заривати, я вижу, зачина темніти. Найми випаде точка. Ні, порох. Ну. Значить, чинимося сякое. Треба ми буде сякое ще. Ну, добрі. Ні. Ну добре, накид сюди на бока. Та кампець. Сяк. Ага, ясно. Поняв. Добре. Йой. Гузицями. Капець. Все, перебачте. Перебачте за укання. Ну, добрі. Я зась у джунглях. Треба мені видав на того бока нараз утікати. Ні, бо там суд корови. Та й вівці. Та й вовці. Йой. Може, туй буду?
Пса спалив, той сам і згиб. Айно. Ану, ідім попробуємо. Так, Найсеся дуже сильно кільтує голод на плавання, вижу. Ну, свистатися, ану. Корінь. Нічого з цього не можеш учинити. Свистатися, добре. Круто. Це класний старт. Це дуже класний старт. Я забив віцю, у мене є один дараб м'яса та й піцісько вовна. Ого, а ся віця таку й сама дораз умела. Так. Як ото з того бока вовці ситі, та й віці цілі. У млинове, там ще млин треба буде якийсь чинити. Капець. А є тут якась книжка з рецептами на то, що з чогось зачинить. Ну, у мене раз найліпший старт, який лиш був. Тепер це вже яка шеста інкарнація, мого Сема, не знав. У мене є 2 дараби м'яса з собою. Це дуже серйозно. Може тепер переживу біжену ніч з 2 дарабами м'яса. Хоч епінці я не від голода вмирав минулі рази, мене просто вбивали, бо я пробував знайти їсти. Бо лиш м'ясо гнити не знало. І я не знав, як ото тут фунгує. Будемо видіти дораз. Я ся буду закопувати таку й туйка, де є. У джунглях бити вже не хочу, там отруйні пауки. Тут вижу май легко. О, може ще курицю заб'ю? Ні, ліпше не буду далеко відходити. Треба нарубати дерево. У терафірама крафтові гниє, накільки знав. Терафірама фара міра фара міра фіра крафт. Дуже сложно. Ну, зась пару медитативних минут, доки собі нарубаємо етичок, ні? Будьте зо мною. Треба маємо малу ємну на точку, ну 7. Ото такий 8 треба, айно. Бо 7 ото я ємну занадію б камінь дістати, бо мені треба в дощину заточену точку б м'ясо зажарити. Маккрафт, там рецепти на майстровання вшитки з Big Mac меню. Ну, всякий видав теж є. Всякі подумати, тільки яких модифікацій є на Майнкрафт, за які, всяк не знається аж дуже. Бо ваніловий Майнкрафт є читаво популярний, а є бюзівно такий доста великий дараб модів, за які ми не дуже знаємо. Наприклад, сись. Я не знав, що таке є. Воно, оказується, досить ще й інтересно бавити, і має свою специфіку, і свою нішу. Ну, мені раз інтересно. Містами занудно, гей, а це все. Мені треба 10 минут ладитися тепер вночі. Це якось, Я вже дуже довго бавив ваніловий Майнкрафт, бо вовкам нігде не видів. Ага. У ваніловому Майнкрафті вовки просто спавняться лише у деяких біомах, наскільки я в курсі. Або вони не агресивні челянникові по дефолту. Айно. Значить, вовки будуть на тебе нападати, які ти їх ненароком удариш, а так би самі від себе, та наскільки я в курсі, вовки нападають лише на скелетони.
Значить, кіть у тебе, попри тебе, суть дикі вовки, і заспавниться скелетон, та вовки на нього будуть нападати. Нодьмо Макрафт, сокотиш у зомбію ще бабку, або не розумієш, що каже, бо не знаєш по-мадярськи. Нодьмо Макрафт. Нодьмо Макрафт. Ні, ти мусиш крафтити то бабку. Мусиш вчинити бабку. Нодьмому. У лісистих біомах, ну, ясно. Ну, раз у нього такий не дуже інтересний геймплей, або як є. Вівця десь близько біля мене. Може забити? Вона на гурбі. Тікла. Задер скільтував їм час. У лісовіся спавня тут і зі словом у лісистих біомах. І все за вовків уже ми знали. Все ми вже чули. Скоро буде темніти, мені треба ще мало одну точку. Ліпше 2. Та й будемося надіяти, що мені не заспавнять вовки таку й туй. І це б було дуже страшно. Ванільний вовк теж годин. Айно. Правду кажеш, ванільний вовк забивать і вівцю. Значить, вони атакують овець і вони атакують скелетонів. Мовчано. Єсіко, я за вівцю домак забив. Значить, мачка атакує зайцю та й кури. Айно. А вовк атакує вівцю, а корову не атакує Нико у ванільному Майнкрафті. Легенький вовчок. Який такий вовчок? Вовчок укусить за бочок. Ну, що вам можу повісти? Дуже інтересний експірієнс, насправді. Сись Terra Giga форма Better Than Wolves Minecraft. Я не чекав, що буде онь-сяк. Ні, ну я видів відео на 20 минут, або єно діло видіти відео, а друге діло попробувати самому забавити. Воно визирало, ну, піціцько найлегко геонося мені дало. Тож поночі кріпери самі бухкають, то доста уровень. Ну то травний паук у хащу, то було дуже страшно. У джунглах. Що з ним чинити? Як у такій ситуації виживати? Ото нараз смерть. Я не знав, на якій стадії бавки я мав бити, бо я мігся від того легко оборонити. Ну що, так уся коплеме в долину. Бо уже починає темніти. Здоровля, галичанин, ми туйк то-то. Бавимося з вовцями. Ну, яся дуже надію, що тут не буде вовків у мене в всьому біомові. Айно, празднуємо Світовий день русинів. Може так оповісти. Чинимо то доста специфічно. Найся не приказує.
Кампець. Ну, кини собою. Ця версія до додання лишок, я не знаю, ця версія 1.5.2. Це вшитко, що я тямлю. Так, у мене щось дуже голод пропадати, да? Споза того, що я пробував запалити огінь. Та 100% споза того. О! Ну. Так, це вже попіл сюди сипле, значить, ну і милося дерево, та й свистатися на нього. Най горить. Все недобрі. Кампець, чого паде в шитко? Твоя перша версія? Ну, та ні в року. Йо, я забув, треба було учинити одно важне діло. Покласти жарити м'ясо. Надо мною ніч не є. Це не круто. Та й тут ніч не є. Все було дуже страшно. Йой! Я тут у точку вогінь вверх. І тут у другу. Кампець. Так, все дуже недобрі. О, паукся сюди не стає. Класно. Опа. А скелетон уже тако. Мені не любить, мені не любить, мені не любить, мені не любить. Умри, умри, умри. А! У мене більш не є ніч такого, що я можу варити вогонь. Хіба вовну. Я не знав, це м'ясо ся спекло, це ні. Не спеклося! М'ясо ся не спекло.
Дуже ти повезло, що там був попіл. Видав? Ну. Бо і так доста слабенько. Не потоптав м'ясо тут кріпера, бо і не допеклося. І не допеклося. Так. Не успіх. Не знав, що з цим чинити. Хтось від мені впав був. Ну, слава Богу, паук від мені залізти не може. Або і я їх вицять не досягав. Там скоро рано вже буде, та... Не бай. Шкода, що огня не застало. У торговому центрі сидиш? У такий час? Що там чиниш? Чи тебе там не закрили на ніч? Де? У сів хижі? У землянці? Ясно, то там вже не можеш. Когось кудись паде, а не розумів куди. Там чути зомбів та й пауків. Або я не знав, чи вони себе між собою б'ють, чи ні. Я покладу сяк, може сяк від мені не залізуть. А, у торговому центрі? Я думав, що мене закрили. Та ні, мене якраз нормально. Все мало недобрі мучинив. Там все погоріло. Ну ніч, не бай, треба туди. Хтось кудись паде. О, я був досяг. Я був досяг. Я їх можу досягати, ось круто. Бо в мене вже огінь загас. Круто, я пережив перву ніч. Ну, маловато в мене каміння, правда. Умри. А я їх не досягав, то вони ся якось б'ють від чогось другого. Я їх не можу досягнути. Це можу. Так, що пишете? Відео колись хардкорні настройки суперплоского світа з вічною грозою. Не знаю, як це має фунгувати. Крутяк. Щось мені впало. Круто! Пів. А у мене не є точка, убом се вчинив. Ясно, добре.
Так. Був там ще десь паук. Десь. Навіть я заб'ю. Не дуже б хотів. Ні, з пороху нич в мене паде. Так не можу. Так не можу вилізти. Ну, то де є паук? Он там. Добре, я тут спалив хащу. Ай, бо я живий. Я живий. Це, в принципі, великий бонус. Та й в мене з собою ще є пару каміння. Якогось. Бо вже й нікого забивати. Тут було тільки звірів всяких. А тепер вже нич. Не круто. Ну, з цим заточеним каменем ся хоч скорше дерево рубати. Та може до другої ночі дожив. Бо треба ми десь то. Я вже дуже голодний, значить я вже і забити того не буду годен вирувати. Хоч яку звірку, яку найду. Не круто. Йой. Кілько ми треба дерева? Сам не знав. Много. Сесь камінь це дораз кінчить. Мені треба ідіння. Ідіння обглядати та що їсти буду? Нич не буду їсти. Не знаю, що буду їсти. Мав точку на сокиру. Мав точку на сокиру. А як дощка з нею дістати? Ого. Ну і це подстава. А як з нею дістати дощки? Капець. Там було щось живе, я видів. Ото вовк. Ото вовк. Тут якісь вівці. Будьте добрі. Є павучина. Все, свобода. Вийшла ми з Макдональдс нищениця. Поздоровляємо. Ну, або треба придумати, що чинити. Треба ми ідіння. Треба ми ідіння. Ой. Мені ся видить, я тут був.
У інвентарьомі з топором покласти у дошки були. Айно. Лиш сісіся чинять, а не дошки. Може треба по-іншому якось класти? Нє. Не чиняться дошки. А май смутно є, ож я голодний. Моя землянка там. І риби у воді не є. Бо хоч рибу вальнути. Я вже й ходити не беру. Справася появить у крафтові? Пак де? Не є. Деся справа появить? Ну, буду хоч мати на огінь. Ну, а що їсти? Не борята, що їсти? Як їм сюди взагалі виліз був? Де нараз коло результата? Що я з цим мав чинити? Туйся не клинця. Ну пак не клинцяться, ну а що мав чинити? Гет цим веречі. Дайте мені якусь віцю. То вже дораз сонце зайде та й готово. Так, і зліва у боти готової, ото як? Туй, це де? Це туй, не клинцяться. Та й мені ся видить, це вже конець. Я дуже голодний. Їсти ніч. Та йдуся закоплю під землю та там умру. У мене був шанс. У мене були 2 дараби м'яса. Або я вижу, що тут ніч се більш не появлять. І все раз із профітькав заїсти, та й готово, та й умираш. Все, піду в свою копальню. Не можеш жвати пруд цукровий, ніч не дає. Ой, ще й дощ пустив. І це дораз укаже, що дождові не можеш огінь розкласти, то біда. Айно, все, конець.
це вже все. Я умирав з голода, я вже ніч не буду годину чинити. Цукровий пруд ся не їсть. Корінь із нього теж ся не їсть. Все конець, люди добрі. Най хоч вийду на вулицю, поникав, як той поранно перед смертю. Там шкелет десь ходить далеко. Ясно. Ну. Добре, попробуємо ще один раз, а далі кінчаємо. То вже 2,5 години стрім іде. Так, парадно ж ніч не видко. Та все, умирать уже, ніч не поберує. Ну, пробуємо останній раз. Бо мені ся види, тож воно мене телепортує рандомно і дуже парадне місто, мені ся любить. Мені ся види, воно мене телепортує рандомно у рамках одної карти гиби. Ніякої проблеми з тим не вижу. Мені норм. Туйся можу встати жити. Всі в пещері. Мені ся любить. Тож треба попробувати забити м'ясо. Мерти від голода, никавчи на тлівчі дерева, і все ефектно, ну. Видиш? Я такий. Ясно. Поняв, прийняв. Корову бити то неблагодарне діло. То там вовк? Ай, ну то там вовк. Мені ся виділо, що це парадний старт, айбо видав нет. Я думав, що я тут буду годен себе як обжити. Наприклад, да, як так. Ага, то не... Йой, мало не впав. Я хотів туди стати. Кам'яним топором не можна було дошки чинити, треба було майкрутим топором. Ну. Якось так і сталося. Шкода, що в мене зась не буде ідіння. Айбо. Никайте, яка парада, я собі тут буду годин чинити хишку. А цяк від мені ніколи не буде годин залізти. Класно. Йой. Я знав, що треба вчинити. Мені треба просто одну точку нараз. Кажу, тут дуже залежить від того, який старт. Мені ся видить, що тут просто неудачний спаун, кіть видиш, що ж кругом тебе не є щось такого, що тобі нараз гонно помочить, та ти перву ніч не пережиєш. Ну, бо в мене раз так і було. Так і нараз. Заострив нуточку, нараз собі чиню камінь. Камінем я май скоро зрубав, та я буду на перву ніч мати ще більше дерева.
Ну, або то була велика глупость. Придумав класти стіни з земли. Пак не я придумав. Так. Но, тепер. Заостреним каменем намного майшиковно ся рубат. Йой, там свинтуші бігають. Так би міг пішов бити. Ну, мені зараз полюбив цей старт, ту і класно. Споза того ж я біля сей пещери. Никите як шиковно. Просто ж камінь це дуже скоро занажує. Йой, упало он на землю. Дуже інтересний геймплей, ні? Не знаю, мене тепер ника 10 чоловік, це вам ніщо робити. Ні, я дуже радий, що ви мене никаєте. Просто я си гадав, ну, кампець. Людям інтересно никати, як я ся мучу, айно. Коли я іду щось строїти май нормально, та менше вас приходить. На, як шиковно. Всяк се челяни кучить на хибах і смертях. Яся ніч нового не навчив, це просто у мене тепер майудачний спам. А я би не впою, що я якісь аж домак нові знання туйки вже встиг дістати. У мене на сей раз многом ліпший спаун. Все то, що важно. Інтересно никати, як я ся мучу. А коли лавор буде? Не знав. Я раз на лавор не готовий. Я то не беру убавити, там... Цей мод Better Than Wolves много май благий. Ти хоч є мало май понятний сценарій, як тобі бавити, як тобі виграти. Там смерть. Ну, не смерть, ти там не вмираш. Піу, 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 піу. Кілько треба задонатити у безсів лавр та поліз горі Кошицького. У вас тільки грошей ще не є. Все мушу забрати. Так, я мушу попробувати. Я попробував неуспішно. Тут була свиня. Ну йоу. Сеся мені не любить. Такої гиби подумнув. Такої гиби подумнув зомбі. Що з тим мав чинити? Ну, би ми застало на огонь, бо вже ся вечоріє. А завтра буду думати за їдіння. Пак там побігла ти за віцю. Пак або... Куди побігла ти відео? Дулі берегом. Мені пакся горітим берегом ще треба буде якось вернути.
Так, 7 точок. Тут вже не є. Не любить мися в дожді. Та й ця музика означає, то ж щось страшне скоро стане. Айно. Будеш пак то свині та віці не мігрували десь. Раз так ми ся видить, ож кіть не забити їх у перший день, та на другий день їх вже просто не є. Що вони десь пропадав. Їх видав, забивав другі моби. Так мені ся видить. Ну, началося. Ти ся мені не любиш. Много каміння. Круто. Круто. Бо я не встигну з тимся розібрати. Так. Значить, сяк. Сяк. Де мене ото? Щось страшне має стати. Дораз це стане. Дораз кіт це з цього не розгорить огінь, а у мене ще й і точки не є, аби підпалити. Та смерть. Нараз. На містові. Все, конець, кінчаємо. Кріпер обійшов і двійні. Я його видів, він там долі у ямі бігав. Бо я думав, що він що він його не увидить. Ну, я думав, що він не знайде путь від мене, бо він знайшов путь від мене. Кам'юнка, кам'юнка, округле селечко. Каби не каміння, було б містечко. Ну, направду. Йой, та що знав казати? Було весело, або доста було. Я раз на низько і з цим буду кінчати. Слідуючий раз, знаєте що, слідуючий раз приходьте, будемо, видав, щось у Новоселиці строїти. Сяку атракцію я аж дуже часто повторяти не буду, бо то треба мати нерви, а з того ніякого виходу не є. Я не зробив ніякий світ, я се ніч не построїв, я пару раз попробував вижити, і май довго що в мене було, ото видав 2 на 2 ночі, на 3 рано я умер. Навіть я не поранив. Поки був, там уже не було смисла, у мене огня не є, у мене дров більше не було, а то ніч, я би там такий не вижив, то навіть не приказується. Ні, було дуже весело, насправді. Дуже така контрастна бавка, але часто з якої я повторяти точно не буду. Добрі, та що знову казати? Тоді будемо раз кінчати. Красно дякую всім, хто прийшов. Що треба придумати, як сервер такий вчинити. Не є смисла який сервер чинити. Що там будеш чинити? Тут просто лише хардкор режим є, аби цілу банду бавити. Ось можеш попробувати із єдним огнем декільком людямся, то. Направду, кій так подумати, кіть біля єдного огне пару людей сяго не гріти, то класно. Наприклад, кіть там спавнеме 4, та 2 йдуть копати землю,
а двоє йдуть ковтати дерево, та й у перший день могли попробувати забити якусь віцю, та то б було ну, доста файно. Будемо видіти. На ницьки будемо раз кінчати. Так, красно дякую усім, хто ся подкапчав, красно дякую донатерам, ваші гроші підуть на Хосен. Дякую Вовкунові, а май дякую Микулові Бабинцеві. Ну добре. Все, файно було, а й бодоста було. Майтеся.